Обласна лікарня цьогоріч отримала з обласного бюджету понад 6 мільйонів гривень. За ці кошти, зокрема, для ендоскопічного відділення придбали обладнання, що підвищує мобільність лікарів. У перинатальному центрі з'явилися тахографи, що вчасно виявляють патологію у плоду. Ця апаратура дає нам покращити надання допомоги нашим пацієнтам, вчасно і швидко діагностувати і на сучасному рівні надати допомогу. Кардіодиспансер відтепер має ще один ангіограф. Апарат дозволяє проводити діагностику і лікування серцево-судинних захворювань. До того ж, він розгрузить стаціонарний апарат, який уже є в закладі. Ангіограф мобільний, німецького виробництва. У разі відключення електрики є резервне живлення. Вартує понад 10 мільйонів гривень. Кошти навпіл дали держава та область. Хворі поступають до нас з гострим інфарктом міокарда. На теперішній момент по області десь трапляється 1200-1300 інфарктів. В нас на теперішній час біля 500 чоловік вже з гострим інфарктом пройшло через цю процедуру. А в онкологічному диспансері – нові операційні. Крім 5 основних, ще є 6-та для швидких операцій. У нас, крім операцій стаціонарних, ще проводиться дуже багато операцій амбулаторних. Тобто люди приїжджають, ці операції одного дня приїхали, прооперували і поїхали. В основному це патологія шкіри, це гінекологічні операції нескладні. От якраз для цих цілей ми виділили спеціально зал, тому що завжди ці пацієнти мусили чекати. Спочатку приходили порожнинні операції, вони вимагають більшої стерильності, потім ми брали тих амбулаторних. А зараз це все можна буде робити паралельно, що, звичайно, скоротить час очікування пацієнтів перед операцією. Капітальний ремонт обійшовся у майже 47 мільйонів гривень. Перших пацієнтів у повністю стерильних операційних зможуть приймати за кілька тижнів. Медицина – один із пріоритетних напрямків роботи області. А тому в наступному році на Кіровоградщині продовжать її модернізацію, наголосив очільник області Сергій Кузьменко. Більше 420 мільйонів гривень, які ми інвестували в розвиток охорони здоров'я області за останні декілька років, їх можна сьогодні побачити, їх можна оцінити. І сама найкраща оцінка – це коли лікар говорить про те, що він отримав те, що він хотів для того, щоб бути ефективним. Добавляємо до цього ще сільську медицину, яка в нас також на марші. На це ще 140 мільйонів гривень. Можемо говорити про те, що у нас рівень інвестицій державних коштів в охорону здоров'я області складає 550 мільйонів гривень, можна сказати, за 3 роки. Крім ремонтів і будівництва медичних закладів, область працюватиме над підвищенням швидкості надання медичної послуги. Для цього створять єдину систему швидкого реагування, яка зможе охопити всі медзаклади області. Олена Сідорова, телевізійні новини, СІБІН.